Вітаю тебе з прийдешніми святами. Розкажи, будь ласка, як ти дістався до материкової частини України, тому що от все-таки важко це, як ми розуміємо, було. Ну так, звісно, я це дорога була довшою, чим я думав. Я виїхав з Сімферополя в неділю о 13-й годині до Джанкої автобусом. І в Джанкої я пересів на автобус, на якому було написане Чонгар. Тобто це автобус до російського блокпосту на переході. В принципі, це найкращий варіант, тому що цей автобус просто їде до шлагбану російського. Там просто взяли від нас вже паспорт, був російський контроль паспортний. А пізніше нам прийшлося йти вже пішки. Ну, власне, я навіть точно не знаю, скільки ми пройшли. Це було декілька кілометрів. Деякі казали, що це є 3 кілометри, дехто каже, що це 5 кілометрів до українського блокпосту. І там вже нас розділили на менші групи по 10-11 людей. І достатньо швидко ми вже перейшли цей паспортний контроль на українській стороні. Там вже чекали маршрутки, з якими ми добралися до Новоолексіївки. В принципі, це, як я порахував, цей переїзд, тобто з Джанкої до Новоолексіївки, мені це зайняло десь приблизно 4 години. Ага. Петро, добре, якщо нарахувати про... ще про маршрут це запитаю. Що взагалі говорили твої співпасажири, так? Ті, що живуть в Криму, чи ті, що їздили кудись в Крим. Як вони це все оцінюють? Ти слухаєш, мабуть, що говорять, про що що обговорюють про всю цю ситуацію в Криму. Люди, в принципі, вважають, що правильно зробила українська сторона, чи всьому звинувачують українську сторону, і вважають, що у всьому вона винна, тому що фактично залишила їх на острові. Ну, думки розділені. Тобто, справді є такі, які вважають, що Україна мала це зробити ще набагато раніше. Тобто, це ці люди, які залишилися патріотами України. Таку точку зору я також чув від татарів кримських. Ну, вони вважали, що це треба було зробити ще з самого початку, тобто весною цього року. Але, звісно, є такі також, які кажуть, що, ну ладно, це політика, так? Це велика політика, насправді, якби тут жертвою цієї політики є звичайні люди, бо, щоб не говорити, то однак, це достатньо складна ситуація, тому що багатьох тих, які навіть виїхали з Криму в Україну, тобто вони залишилися патріотами України, вони переїхали в Україну, але в них залишилися сім'ї, наприклад, на півострові. Тобто, чи знайомі. Тобто, це достатньо, якби, звісно, якби проблемна ситуація для тих людей, які хочуть якби відвідати свої сім'ї, які просто мають такі зв'язки з півостровом. Слухай, а ти потрапив на той період, коли в Криму відключали світло. Як ти собі радив, і що це означало відключення світла? Тобто взагалі ніде не було світла, наприклад, там в Сімферополі. Як теж люди собі радили з тим всім? І що вони про це говорили? Тому що, знову ж таки, нема світла, тепер ще й не ходить транспорт туди в Крим. І, такий от заблокований. І що говорила офіційна влада кримська тоді? Як пояснили, чи щось пояснювали, попереджували людей про те, що будуть ці відключення? Так, насправді, я чув вже набагато раніше про те, що відключається світло, але десь в окремих районах, наприклад, Сімферополя, чи в окремих місцевостях півострова. Але тиждень тому, якби було два рази, якби відключено повністю світло на цілому півострові. На щастя, це було вдень. Тобто, якби в принципі, якби зрозуміло, звісно, якби ніхто не працював, зразу народ якби вийшов на вулиці Сімферополя. Працювали кафе, але в такому режимі, що воно можна було замовити те, що просто було готове, чи якісь холодні напої. По суті, якби мені здавалося, що якби то я не бачу жодної паніки. Мені здається, що люди якби там є достатньо підготовлені вже до такої ситуації. Але тут також, це зрештою не одна проблема. Я ще скажу про інші проблеми, які є на півострові. Тут багато хто також вважав, що так. Я ще пам'ятаю, може по іншому, я ще пам'ятаю розмови
з татарами кримськими в березні, після референдуму. Вони зразу казали мені, що вони чекають на те, щоб Україна має відключити воду, має відключити газ і має відключити світло. Тому що вони на це готові, вони готові пожертвувати тільки, ну, в принципі, всім, щоб, власне, якби українська влада змогла натиснути на Росію. Насправді багато хто і серед татарів кримських купив генератори. Тобто, ну, ці, які, звісно, могли дозволити собі на це. Цього світла не було на півострові першого разу, хіба не було 2 години, пізніше так само 2-3 години. І пізніше, як коли я вже їхав в п'ятницю, це було те друге відключення, коли я їхав вже з Сімферополя в Євпаторію, я бачу просто, як поступово світло включається в місцевостях, через котрі ми переїжджали. Тобто, в принципі, якби, я не бачу, щоб це якось сильно вплинуло на людей. Тобто, так, звісно, головною темою всіх розмов через телефони, мобільні телефони, це перше питання, яке хтось задавав, то чи є світло. Тобто, справді, це хіба найчастіше питання, яке я чув взагалі на півострові. Петро, але ж ти був в Криму і під час так званого референдуму, цього псевдореферендуму в березні, потім приїжджав, якщо мені не зраджує пам'ять. Наскільки змінилося все в Криму от для тебе? Ти, очевидно, ці от зміни зауважив. І може вони якісь дрібні, може це дрібні деталі. Так, от, наприклад, ми десь зустрічали фотографію, де пошту, просто слово пошта поміняли там букву на почта, так? І, але пошта залишилась та сама жовта українська, яка була, просто з російською назвою. А ти от помітив якісь такі радикальні зміни, чи навпаки, це такі фасадні замальовки, можна так сказати? Ну, по-перше, я помітив те, що є менше прапорів російських в Сімферополі на звичайних будинках, на домах, чим я це бачив ще тоді в березні. Натомість першого дня, коли я приїхав, про це мені розказало, я, в принципі, я пішов в це місце. Тобто є бібліотека, наукова бібліотека чи науково-технічна бібліотека в Сімферополі, яка з 56-го року мала, була імена Івана Франко. Цю назву тиждень тому в понеділок убрали. Тобто вони, ну, тут до кінця я, мені важко було якби роз'яснити цю ситуацію, ну, але справді якби цієї назви вже на самому будинку бібліотеки немає. Тобто мені здається, що йде поступове таке, така ліквідація якби тих всіх залишок якби українських назв, власне, на півострові. Те, що мене вдарило також, ну, я був дуже цікавий, я поїхав в Бахчисарай, тому що останній день, коли я був в Криму після референдуму, я, власне, був в Бахчисарай, я тоді розмовляв з одним з татарів кримських, котрий був власником достатньо популярного ресторану в старому Бахчисараї. І тоді я пам'ятаю, що там були два прапори, був кримсько-татарський і український. Він мені тоді розповідав, що він цей прапор повісив рік тому, і він самому його не зніме, хіба що прийдуть, якось примушать його до цього. Ну і справді залишився тільки тепер вже прапор кримсько-татарський. Я розмовляв з татарами кримськими, звісно, в них багато проблем, тобто нова влада в Криму достатньо, ну, я би не сказав, що веде якусь таку політику репресій, але справді серед татар кримських є тепер багато проблем. Які, ти кажеш, серед кримських татар, а серед етнічних українців, ті, які залишилися на цих проукраїнських позиціях, які залишились в Криму, чи ти таких зустрічав, чи, в принципі, більшість з них вже виїхала з півострова? Ні, звісно, такі залишились. І всі пам'ятаємо, хіба тиждень тому була така проблема, яка з'явилася, тобто проблема серед сім'ї українських солдатів, які залишилися вірними українській державі, вони виїхали в Україну, натомість їх сім'ї залишилися на півострові. І прийшло ФСБ, прийшли представники Міністерства оборони Росії, які заявили їм, що вони перебувають нелегально в квартирах, тобто мають ці квартири віддати. Я розмовляв з дружиною Владислава Селезньова,
І котра мені Іриною, котра мені власне розповіла, що справді до неї прийшло 10-12 людей, які представились представниками Міністерства оборони Росії. Причому жодні документи вони не пред'явили, сказали тільки, що протягом, я тепер вже не пам'ятаю, чи тижня, чи двох тижнів вони мають залишити цю квартиру. Насправді тепер дали їм більше часу, тобто вони можуть залишитися в тих квартирах до квітня. Натомість це показує, що справді якби проблем є багато. Там насправді є взагалі дуже багато різноманітних проблем, бо як вже навіть як ми говорили про це світло, про це проблеми з транспортом тепер, то ще є великі проблеми пов'язані, наприклад, з банківськими справами, тобто відключення Криму від системи MasterCard і Visa. Ну, це для мене було достатньо великою проблемою, тобто просто я не міг зняти грошей з банкоматів. Угу. А от так само, чи можна в супермаркетах розрахуватися карточками? Також ні. Ні, я взагалі, наскільки я дивився в супермаркеті Сільпо, тобто українська мережа, я взагалі не бачу там терміналів для карток. Мені ні разу не вдалося заплатити карткою ні в ресторані, ні в кафе. А справді, я знайшов тільки один банкомат, який реалізував, приймав мою картку з Польщі, але з п'ятниці він вже був відключений. Добре, дякуємо тобі, Петре. Мусимо прощатися.